31 березня на календарі. Телеканал М-Студіо стежить за виборчим процесом в Україні. В студії працює Світлана Комлєва. Вітаю. В Україні розпочалося голосування на чергових виборах президента. Для проведення виборів створено 199 виборчих округів на всій території України. Майже 30 тисяч дільниць, за винятком анексованого Криму та окупованих територій Донецької та Луганської областей. Орієнтовна кількість виборців на цих дільницях станом на 30 березня становить 29 мільйонів 789 тисяч 643 виборці. У закордонному виборчому окрузі створено 101 виборчу дільницю. На території військових частин створено 80 спеціальних виборчих дільниць, де зможуть проголосувати приблизно 47 тисяч військовослужбовців, які виконують завдання у зоні ООС. Місце голосування без зміни виборчої адреси змінили понад 300 тисяч українців. Для спостереження за виборами зареєстровано 2344 міжнародні офіційні спостерігачі від 19 міжнародних організацій та 17 іноземних держав. За виборами президента спостерігатимуть 90 тисяч спостерігачів від громадських організацій та спостерігачів від кандидатів у президенти. До 5 квітня включно окружні територіальні комісії мають встановити результати голосування в межах територіальних виборчих округів. До 10 квітня ЦВК має встановити результати виборів і скласти відповідний протокол. Якщо жоден з кандидатів не набере понад 50% голосів, ЦВК має звернутися до Верховної Ради з поданням про призначення повторних виборів президента України, що відбудуться 21 квітня. Найпершими свої голоси за майбутнього главу держави почали віддавати громадяни України в Австралії. Дільниця, утворена при посольстві України в Канбері, відкрилась о 8-й годині за місцевим часом, о 23-й за київським часом 30 березня. Голосування на ній триватиме до 20-ї години, 11-ї за київським часом 31 березня. Загалом у закордонному виборчому окрузі ЦВК сформувало 101 дільничну комісію. Українці голосують у 72 країнах світу. Дільниці розташовані у посольствах та консульствах України. Найбільша кількість дільниць сформована у Німеччині, їх там 5. По 4 – у Сполучених Штатах, Польщі, Італії. По 3 дільниці утворені в Канаді, Іспанії та Туреччині. У Росії усі дільниці для голосування закриті. Найбільша закордонна виборча дільниця утворена при посольстві України в Молдові. Там зареєстровано понад 52 тисячі виборців. Найменше при військовій частині у Косові – менше 50 виборців. Свій громадянський обов'язок виконав і голова Закарпатської ОДА. Як голосував Геннадій Москаль, розкаже Ірина Ковальчук. Свій громадянський обов'язок виконав голова Закарпатської ОДА. Геннадій Москаль голосував на дільниці номер 210-761 в Ужгородській, ЗОЖ 1-3 ступенів номер 5. З позитивними, і бачимо, сьогодні дуже гарна погода, і люди такі ходять по вулиці позитивні, що вже закінчився всі ці скандали на телебаченні, з других засобах масової інформації. Я тільки з адміністрації, всі дільниці відкрились кругом, тихо, спокійно, якихось нештатних ситуацій в виборчому процесі немає. Я думаю, в нас пройде, в нас люди толерантні, буде все нормально. Станом на 12-ту годину понад 260 виборців з 1288 зареєстрованих на цій дільниці вже здійснили своє волевиявлення. Слід зробити вибір і думаю, що мій голос, як і всіх громадян, надасть надію на покращення. З надією на краще. Порушень чи зауважень до роботи дільниці з боку спостерігачів та членів комісії не виявлено. Все добре, люди голосують спокійно, все іде в обичному режимі. Порушень не було. На дому у нас жодного немає на виїзді цього разу. Це для нас перший раз таке попадає. Скарг нема, слава Богу, поки що тихо, мирно, спокійно. Було, що там у одної там ім'я неправильно написано, ми виправили, затвердили печаткою, так як нам по закону треба було зробити. Спокійно проходить голосування і на дільниці номер 210-729 на вулиці Добролюбова, 4, у садочку номер 28. Активізувалися виборці біля 11-ї години. Кажуть, після церкви зразу на вибори. Я активно завжди хожу на вибори. Ну, перемін краще, як завжди. Це наш обов'язок, правильно? Проголосувати. Це обов'язково треба зробити. Не вважаючи ні на які обставини. Поліпшення. Поліпшення хоча б в якихось сферах, тому що і майже сама
Основне це, щоб на нашому сході там рішилося питання. Піднесення економіки країни, щоб уряд очолили дуже компетентні люди, щоб запрацювали заводи, фабрики, щоб молодь мала де працювати, щоб реалізували себе. Слово «бідність» зникло повністю. Майже 150 із понад 1800 виборців станом на 11 годину вже проголосували на цій дільниці. Порушень на даний момент немає, оскільки виборча комісія працює вправно, голова комісії теж вправно, і розпочав засідання комісії, розпочали рівно о 8 годині. Порушень на даний момент немає. Поки що тільки ще приходила одна особа, в якої по батьку є записано було добре одна літера, там чисто такі записи. Типу, то спокійно виправляється, береться за основний паспорт і вже по паспорту підтверджуємо і видаємо бюлетень. Ні, поки що ніяких порушень не спостерігається. А це виборча дільниця номер 210-761, що на вулиці Шевченка, 42, у ЗДО номер 30. Настала черга зробити і мені свій вибір, як свідомої громадянки України. Запрошення мені не прийшло. Можливо, це пов'язано з тим, що я буквально півроку назад змінила місце проживання і відповідно беру, озброївшись довідкою про місце реєстрації та ID-карткою, спробую проголосувати. Що з цього вийде, йдемо на дільницю. У списках виборців за вказаною адресою мене таки знайшли. В порядку бюлетень отримала, ніяких не було ні претензій, ні зауважень. Знайшли мене в списку, іду голосувати. З позитивними настроями голосували й інші виборці з цієї дільниці. Чому? Тому що це вибори і треба прийти проголосувати. Все буде добре. Хочу, щоб Україна була і залишилися Україною. За виборчим процесом, як і на інших дільницях, наглядають спостерігачі. Нормально, порушень немає. Дільницю відкрили вчасно. Був у нас іноземний спостерігач із Америки присутній. Так що все в порядку. Жодних порушень, жодних зауважень. У нас зареєстровано 1820 виборців. У нас велика дільниця. Значить, на 11 годину проголосувало 246 виборців. Все йде спокійно. Ми вчасно відкрили дільницю о 8 годині. Так що, як бачите, у нас робочий процес. 18163 виборці вже зробили свій вибір. У 68-му окрузі загальна кількість 154390 виборців. В цьому окрузі є 144 дільниці загалом. У територіально-виборчій комісії номер 68 констатували, що на Ужгородській дільниці номер 210-760 на вулиці Вілмошаковича 22 повідомлено про підозру у порушенні виборчого процесу згідно закону України про вибори президента України. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Наразі правоохоронці з'ясовують деталі інциденту, про результати якого повідомимо згодом. Побували мої колеги і на виборчих дільницях Мукачева, тож як розпочався та проходив процес волевиявлення там, дивіться далі. В штатному режимі працює комісія виборчої дільниці номер 210-678. Дільниця знаходиться на базі 11-ї школи в місті Мукачеві. Роботу розпочали зранку, як заплановано, порушень також не зафіксовано, каже член виборчої комісії Іван Сідун. Слава Богу, ні одного порушення не було. Бюлетні зійшлися, все добре, всі розуміють, що то таке, що треба по закону зробити так, як має бути. Ну, 2300, десь 800 чоловік проголосували. Самі виборці кажуть, голосують за краще майбутнє, а прийти на вибори – їх громадський обов'язок. Для того, щоб наші діти, наші внуки краще жили, мали роботу, мали достойну пенсію, пенсіонери достойну, або квартиру могли купити, або не ходили на заробітки. Бо в нас Україна, багата Україна, бо ми все мали. Прийшов на вибори проголосувати, це якби, ну, повинен кожен свідомий громадянин. Важно, як наші діти будуть жити. Дуже важно. Щоб старіки наші були, ніші були, дуже важно. Щоб молодіж вернулася за границю і не їздила туди, ні вчитися, ні працювати, теж це важно. Важливість їхнього голосу розуміють виборці на дільниці, що функціонує на базі педучилища. Після обіду тих, хто хоче віддати свій голос за кандидата в президенти, вистачає. Хочемо, щоб в Україні був вже порядок якийсь, щоб був, як кажуть, по-закарпатськи газда. Щоб не продавали, а приобретали. Щоб Україна, наша Україна багата, взагалі багата, правда, самі знаєте. Все є в нас, все є, лише треба газду. Наше майбутнє, ми за нього відповідальні всі. По-моєму, нічого не важливо вже в нас. То все, це все фільки на грамота. Кого хочуть, того й виберуть.
Щодо роботи дільниці в день виборів президента України, то й тут ніяких порушень зафіксовано не було. Розпочали ми роботу в 7:15, були присутні всі 17 членів комісії, 5 офіційних спостерігачів, відкрили дільницю рівно 8 годин. На дільниці у нас 2246 виборців, на 15:00 вже проголосувало 870 виборців. Наша знімальна група відвідала населені пункти в Ужгородському та Мукачівському районах. Тож, як проходить голосування, розкажуть мої колеги. В Ужгородському районі наша знімальна група вирішила відвідати село Сюр та населений пункт, де проживає в основному угорськомовне населення. Варто відзначити, що всі члени ДВК володіли українською, дільницю відкрили вчасно, порушень не фіксували. На даний час у нас ніяких порушень немає. На території нашої дільниці проходять двоє співпрацівників поліції, які слідкують за порядком. У нас на даний час 1537 виборців, а одержали ми 1548 бюлетенів. На дому в нас по МСП 25 людей занесені в списки. Маємо двоє людей, маємо теж підтвердження, які будуть голосувати в лікарні. Маємо на це підтвердження. Дехто з виборців спробував перевірити членів ДВК на знання законодавства і просили проголосувати за родичів. Нема порушень. Хотіла за чоловіка проголосувати, їм на роботі сказали ні. Значить, дотримується? Немає мертвих душ, я так думаю. Все, я задоволена. Виборці від майбутнього президента чекають рішучості, справедливості і, найголовніше, встановлення миру. Я проголосувала за того кандидата, який буде справедливий, добросовісний, уважний, особливо до пенсіонерів, тому що їм важко жити. У мене немає ніяких проблем, жити не важко, однак хотілося б покращення життя і, найголовніше, щоб був мир, добробут і злагода у нашій Україні. До обіду явка виборців невисока. Станом на 11:00 проголосувало близько 70 осіб. Проте більше свідомих громадян на дільниці очікують у другій половині дня. Така ж ситуація і на Мукачівщині. Поспостерігати за процесом волевиявлення ми завітали і у село Горонда, що на Мукачівщині. У цьому населеному пункті є дві дільниці виборчі. Ми завітали у ту, що розміщується у загальноосвітній школі. Зі слів голови комісії, ніяких порушень наразі не зафіксовано. Явка невисока, проте у другій половині дня очікують більшого напливу виборців. Дільниця наша відкрилася своєчасно, о 8-й годині. Порушень немає, поки що спостерігачі прийшли своєчасно. На даний момент, на цю годину, у нас проголосувало 31 виборець. Сподіваємося, що всі бажаючі, які хочуть підтримати нашого президента, свого виборця, за якого вони хочуть голосувати, з'являться, може, після церкви, ближе до вечора. Думаємо, що пройде явка хорошо. Ніяких порушень не фіксують і спостерігачі. Порушень немає ніяких. Виборці йдуть так, ну, частично, поступово, тому що усі люди в церкві, а як прийдуть із церкви, то будуть всі йти на дільницю проголосувати. Я думаю, що кожен наш односельчанин знайде такого кандидата для президента, який буде достойний для нашої України. Цьогоріч у виборах президента України взяла участь рекордна кількість кандидатів – 39. Однак опитані нами виборці кажуть, що не дивлячись на чималий розмір бюлетеня, знайти потрібного кандидата не було складно. Тим паче, що визначилися з претендентом на пост глави держави давно, сумнівів йти чи не йти на вибори не мали. Время таке тяжке. Тяжкое, я считаю, дуже тяжкое время, що наш обов'язок громадянський сьогодні проголосувати. Неважливо за кого, то індивідуально, але проголосувати повинні всі. Ну, люди, які вважають, що їх голос щось дає, ну, він, по крайній мірі, щось дає по-любому. Але так, що проігнорувати, я думаю, то неправильно. В такий даний момент ця агресія з боку Росії, ми повинні, це наш громадянський обов'язок. Я вважаю, раді наших дітей, правнуків, то обов'язково. Я кожного року йду, тепер задаю, що я хворію, але я хотіла прийти з сином сюди проголосувати за того, хто мені до подоби, кого я вважав, що треба.
бо усім треба проголосувати. Ні, нічого, прямо дали мені, я розписалася двічі, взяла паспорт з собою, все. І все нормально, все хорошо. Дали мені очки, бо очки забив. Ну, знайшов все добрі, проголосували, і дай Бог удачі всім. На територіально-виборчому округу номер 71 з центру в місті Хуса, це на 103 дільницях, зареєстровано понад 52 тисяч виборців. Волевиявлення розпочалось без запізнення і проходить спокійно. З подробицями моя колега далі. Хустики, вся Україна сьогодні, 31 березня, обирає главу держави. Тим самим робить свій вклад у майбутнє її. Територіальний виборчий округ номер 71 з центром міста Хуст включає також Хуський район, Тячівщину і Іршавщину частково. Всього ДВК на окрузі 103. Більшість виборчих дільниць 71-го округу знаходиться на Хущині. У Тячівському районі їх нараховується всього 12, а в Іршавському – 22. До слова, усі без винятку були відчинені вчасно, без затримок. Щодо членів виборчих комісій, то вони зібралися раніше. Однак без нюансів таки не обійшлося. Всі ми зібралися, як в 7 годин, комісія була, кворум був, ми приступили до своїх обов'язків. 8 годин ми почали збирати інформацію. Практично у нас великих проблем не було, всі дільниці запрацювали, я дуже радий. Але ми його вирішили. На які дільниці? Іршава. Ну а що там сталося? Ну, голова запізнився трошки. Не запізнився, а люди почали приїжджати і невчасно, без 15-8 прийшов і все. Але ми зробили так, що все нормально. Тобто це не вплинуло? Ні, ну я кажу, без 15 все. Комісія була, просто він трошки замешкався. Ну то по сімейних обставинах. Відтак президентські вибори розпочалися о 8 ранку. І вже в перші хвилини виборчого процесу громадяни почали голосувати. Ну як для вибору президента, так як всі. Наскільки важливо це? Я думаю, дуже важливо, особливо тепер. Це вже в мене буде 16-й президент. Так що я їх пережила, слава Богу, і прийшла тепер, проголосую, щоб в нашій країні був мир, спокій, добробут, щастя і кохання. Бюлетенів в ОВК надійшло на 0,5% більше, згідно з чинним законодавством. Таким чином їх налічується близько 154 тисяч. Що стосується порушень, то таких не зафіксовано. Принаймні, у першій половині дня виборів не було жодного. На дану хвилину ніякої інформації немає, ніяких скарг, порушень, дзвінків не було. Все працює у нормальному режимі. Ну, на рахунок спостерігачів, дзвінків теж не до нас не надходили. Такі нюанси просто є в дільниці, де ДВК просто інформують нас, просто вони страхують себе, щоб скільки чоловік. Бо буває так, наприклад, Юлія Тимошенко має зареєструватися 4 спостерігачі. Ну, переживають, ми їм пояснюємо, що лише на дільниці ви маєте право їх всіх обов'язково зареєструвати, а на дільниці мають право бути лише 2 людини. Ну, і мають графік зробити, то таке питання вже між собою. Явка зранку була низькою і здебільшого своє волевиявлення здійснювали люди похилого віку. Ближче до обіду почала приходити і молодь. Більш активними виборці були у другій половині дня. Також побували наші журналісти у Виноградові та Берегові. Наскільки активні виборці серед угорськомовного населення, дивіться у сюжеті. Усі виборчі дільниці Виноградівського виборчого округу номер 73 розпочали свою роботу вчасно, рівно о 8:00. Станом на 11 годину ранку волевиявлення здійснили 10 299 громадян. Хочеться, щоб щось змінилося, можна нарешті на цій Україні. Хочеться, щоб було щось краще. З самого ранку у виборчих дільницях Берегова черги. Кожен, хто сьогодні прийшов проголосувати, кажуть, проявляти байдужість до таких подій не можна, адже кожна людина своїм голосом може змінити долю України на краще. То доля України вирішується. Треба буде думати про майбутнє дітей своїх. Добрих 70-80% налаштовані позитивно, тобто не байдуже, яка у нас тепер знаходиться ситуація в Україні. І, на мою думку, десь 70-80% у нас якби вболівають за долю нашої країни. Голова дільничної виборчої комісії в місті Берегово каже, лише у них зареєстровано 1902 людини. Оцінюючи активність громадян, сподівається, проголосувати прийдуть усі.
Ну, спочатку от відкриття дільниці вже приходили люди з 8-ї години Києва, приходили активно люди. І ось весь час приходять. Виноградівці також доволі активні. За словами місцевих жителів, якщо раніше вони могли дозволити собі пропустити голосування, то цього року про подібне навіть не думали. На сьогоднішній день треба зробити цей вибор, тому що держава знаходиться в такій ситуації, що треба зробити свій вибір і правильно зробити вибір. Люди підуть голосувати. Я надіюся, що кожен розуміє, що зараз від нас залежить наше майбутнє. І треба йти голосувати і робити правильний вибір. За словами голови дільничної виборчої комісії в місті Виноградів, жодних правопорушень під час голосування зафіксовано не було. Ситуацію контролюють як члени комісії, так і спостерігачі. Навідувалися до дільниці представники міжнародної урядової організації ОБСЄ. Вибори у нас розпочалися своєчасно, без порушень, без ніяких зауважень. По списку виборців у нас є 2302 виборці, наша дільниця велика. Виборчий процес контролюється як зі сторони наших представників, спостерігачів, від кандидатів, так само і від організації представників ОБСЄ. Члени дільничних виборчих комісій також нагадують, хто ще не встиг проголосувати до цього моменту, мають змогу це зробити до 20:00 за київським часом. Усі виборчі дільниці Виноградівського територіального виборчого округу номер 73 розпочали свою роботу вчасно, рівно о 8:00. Станом на 11 годину ранку волевиявлення здійснили 10299 громадян. Хочеться, щоб щось змінилося, можна нарешті на цій Україні. Хочеться, щоб було щось краще. З самого ранку у виборчих дільницях Берегова черги. Кожен, хто сьогодні прийшов проголосувати, кажуть, проявляти байдужість до таких подій не можна, адже кожна людина своїм голосом може змінити долю України на краще. То доля України вирішується. Треба думати про майбутнє дітей своїх. Добрих 70-80% налаштовані позитивно, тобто не байдуже, яка у нас тепер знаходиться ситуація в Україні. І, на мою думку, десь 70-80% у нас якби вболівають за долю нашої країни. Голова дільничної виборчої комісії в місті Берегово каже, лише у них зареєстровано 1902 людини. Оцінюючи активність громадян, сподіваються, проголосувати прийдуть усі. Ну, спочатку от відкриття дільниці вже приходили люди з 8-ї години Києва, приходили активно люди. І ось весь час приходять. Виноградівці також доволі активні. За словами місцевих жителів, якщо раніше вони могли дозволити собі пропустити голосування, то цього року про подібне навіть не думали. На сьогоднішній день треба зробити цей вибір, тому що держава знаходиться в такій ситуації, що треба зробити свій вибір і правильно зробити вибір. Люди підуть голосувати. Я надіюся, що кожен розуміє, що зараз від нас залежить наше майбутнє. І треба йти голосувати і робити правильний вибір. За словами голови дільничної виборчої комісії в місті Виноградів, жодних правопорушень під час голосування зафіксовано не було. Ситуацію контролюють як члени комісії, так і спостерігачі. Навідувалися до дільниці представники міжнародної урядової організації ОБСЄ. Вибори у нас розпочалися своєчасно, без порушень, без ніяких зауважень. По списку виборців у нас є 2302 виборці, наша дільниця велика. Виборчий процес контролюється як зі сторони наших представників, спостерігачів, від кандидатів, так само і від організації представників ОБСЄ. Члени дільничних виборчих комісій також нагадують, хто ще не встиг проголосувати до цього моменту, мають змогу це зробити до 20:00 за київським часом. Станом на 11-ту представники опори повідомляють про ознаки відхилень від норм закону про вибори президента України. Приміром, як інформують спостерігачі опори, на дільниці 210380 в селі Сімер члени ДВК як виборці проголосували о 7:50, тобто до початку голосування. На дільниці 210460 село Плоске Свалявського району ранкове засідання почалося скоріше встановленого терміну. Ще на одній виборчій дільниці номер 210293 село Бобовище Мукачівського району заступниця голови ДВК скаржиться, що сейф її ДВК відкрили раніше, ніж це повинно бути, та без неї. Однак, каже спостерігач, голова ДВК стверджує, що сейф відкрито о 7:15, а заступниця спізнилася на засідання.
Також на ДВК в Ужгороді номер 210760, як повідомив член ОВК, жінка намагалась винести з дільниці виборчий бюлетень. Після того, як вона вийшла з кабінки, вона пройшла повз урни та не вкинула до них свій бюлетень. Це помітила голова комісії та зробила їй зауваження, також попросила вкинути бюлетень до урни. Зрештою, жінка погодилася це зробити. Про інцидент члени ДВК повідомили поліцію. Правоохоронці прибули на дільницю з'ясовувати ситуацію. Голосували українці і за кордоном. Так, біля посольства України у Чехії вишикувалася черга з українців, які живуть у Празі та виявили бажання взяти участь у виборах президента 2019. Серед громадян України, які голосуватимуть у Празі, величезна кількість закарпатців. Ми вистояли чергу, аби проголосувати. Це наш громадянський обов'язок. Хотілося б, аби закарпатці, які зараз є вдома, також не лінувалися, пішли на свої дільниці та зробили вибір, коментують закарпатці, які живуть у Празі. На цю годину це вся інформація. В студії працювала Світлана Комлєва. Не пропустіть вже увечері випуск програми «7 днів». Побачимось на цьому ж каналі.